Цей закон розроблений на виконання угоди про асоціацію, третього енергетичного пакету, і, власне, розроблявся більше як рік комітетом палива енергетики, урядом Яценюка, і був поданий в парламент. На даний момент він є досить пропрацьованим і буде ще доопрацьовуватися до другого читання, але цей закон дасть можливість, так як закон про ринок природного газу, дерегулювати галузь, встановити більш конкурентні умови даного ринку і, відповідно, формування більш справедливих і більш конкурентних, більш інвестиційно привабливого ринку електричної енергії. Також цей закон є дуже важливий закон, який дозволяє перерозподілити ренту, яку сплачують газовидобувні компанії в центральний бюджет, і дати 5%, передати 5% цієї ренти в місцеві бюджети. Це і буде великим кроком на шляху до дерегуляції, децентралізації і дасть стимул місцевим громадам взаємодіяти з газовидобувними компаніями, що дасть більший поштовх для енергетичної незалежності, збільшення інвестицій в цю галузь. Тобто буде в місцевих громад, по-перше, доходи, оскільки на даний момент вони нічого не отримують від того, що на їхніх територіях працюють газовидобувні компанії і не мають стимулу співпрацювати з ними.